Майже щодня публікують і свіжі дані соціологічних опитувань щодо перевиборів Верховної Ради. Ось наступна порція. Перше місце у «Слуги народу». За цю партію готові проголосувати майже 42% опитаних із тих, що точно підуть на вибори та вже визначилися, за кого голосувати. Другою в опитуванні є опозиційна платформа «За життя», у неї вже понад 15%. На третьому місці – партія Петра Порошенка, Європейська Солідарність. Її готові підтримати майже 8% виборців. Четверта – Батьківщина з результатом у 7%. Інші партії не долають прохідного бар'єра. Такі результати опитування сьогодні оприлюднив Фонд інноваційних проєктів.